Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Горе вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само, бо батьки їхні поводилися із ложними пророками. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони і одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся». Пригадуючи євангельське читання із суботи та вчорашнє з богослужіння, воскресного богослужіння недільного, ми чуємо слова Ісуса, в яких продовжує навчати учнів. Тобто говорить до учнів, до тих, хто приходив хворий у своїх потребах, хто приходив, тому що не мав більше сам сили, тому що був скований лихим. Слова Ісуса розпочиналися від блаженств, тобто до них, до цих людей, які приходили, шукали Ісуса. Ісус називає їх блаженними, щасливими, але також відразу говорить у своєму слові і за інших, за тих, котрі вважають, що єдиною втіхою в житті є те, що відчувають зараз, тобто в цьому моменті. Хто відчуває своє щастя, своє блаженство у багатстві, хто відчуває своє щастя в тому, що може добре їсти, смакувати різну їжу, в тому, хто сміється з усього і з усіх, для кого життя є просто жартом, а не серйозною справою. І також для тих, про котрих вихваляють, котрі стараються тільки завжди, щоб про них добре говорили. До них Ісус каже: горе, тому що покладають своє щастя, блаженство. Тобто це замість бути з Богом і бути так, як Господь хоче, бути поруч із тими, з ким Господь хоче, більше ставлять на перше місце себе самих, свої відчуття, свій егоїзм, своє бажання щастя. А до учнів Ісус сьогодні знову говорить слова, які неначе є таким відгомоном вчорашніх слів: благословляйте тих, хто вас проклинають. Тобто не робіть, не відплачуйте тим самим, що отримуєте від людей. Платіть монетою, яку отримуєте від Господа. Платіть даром, який отримали від Господа. Любіть ворогів. Якщо хтось ненавидить, означає, що в своєму серці має підозри, упередження. Добро чиніть тим, які вас ненавидять. Уподібнюйтеся цим самим до Господа. Благословляйте тих, які вас проклинають. Тобто будьте великодушні. Будьте на міру величі Божого серця. Моліться за тих, хто вас зневажають. Тобто хто забирає нам нашу гідність. Молитися означає вірити їх Богові. Вірити Божому милосердю. І далі в словах Ісуса сьогодні чуємо, що не можемо, власне, відплачувати тією самою монетою. Якщо хтось сіє зло, щоб його неначе принести кінець цьому злу, не бий, тому що тебе вдарили по щоці, підстав другу. Тоді зло не буде мати більше сили і не буде мати свого продовження. Закінчиться саме в цьому моменті. І навіть коли хтось просить,
не бійся дати, Господь не буде твоїм боржником, але не очікуй, що воно до тебе повернеться, або навіть хтось за добро, яке ми вчинили, подякує. Господи Ісусе, ми є свідомі того, що жити Твоїм Словом приносить щастя, дає відчувати мир, дає сміливість і відвагу на щодень. Але розуміємо також, як важко є виконувати і жити за Твоїм Словом у світі, який не живе Твоїм Словом, який відкидає Твоє Слово і Твій приклад життя. Дай нам, незважаючи на те, що почуваємося в меншості, а часом слабкими і відкинутими, не зрадити Тебе, але залишитися вірними Твоєму Слову, щоб любити, благословляти, не проклинати, бути поруч із тими, хто є найменший і в потребі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.